Літні канікули для дітей, що проживають у багатоповерхівці на Львівському шосе 53/2 та у сусідніх будинках, розпочалися із приємних сюрпризів. Тут за бюджетні кошти облаштували новий сучасний дитячий майданчик. На території для дитячого дозвілля встановили гойдалки, каруселі, гірки та криту пісочницю. За кілька місяців будівельна бригада встелить бруківкою пішохідну доріжку, що сполучатиме дві прибудинкові території з дитячим майданчиком. На хіднику обладнають і пандус. Це все є складовою капітального ремонту двору багатоповерхівки, що на Львівському шосе 53/2. Наразі тут активно працює спеціальна техніка. Ремонтники стелитимуть двошарове асфальтобетонне покриття, облаштують додаткові паркомісця та ще кілька пішохідних доріжок. На усе це з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок зауважує, подібну реконструкцію минулого року провели на прибудинковій території за адресою Тернопільська, 34. До кінця року ми капітально відремонтуємо прибудинкову на Молодіжний 2/3А, капітально відремонтуємо прибудинкову на Тернопільській 34/4. Ну і зараз проходять роботи з поточного ремонту. Вчора, здається, заасфальтували Львівське 51. Ну і на інших прибудинкових також здійснюються роботи з усування ямковості. Василь Новачок переконує, ремонтні роботи у самому розпалі. Вони тривають у кожному мікрорайоні міста. Оновлюють не лише прибудинкові території, а й тротуари та міждворові проїзди. Так, на невеликій частині від вулиці Інститутської і до 2 та 3 університетських гуртожитків пішохідну зону встеляють бруківкою та замінюють бортовий камінь. На дорозі відновлюють асфальтобетонне покриття. Цього року ми також і в інших мікрорайонах будемо облаштовувати такі тротуарні доріжки. Десь вони будуть також з перевлаштуванням самої проїзної частини, десь тільки доріжки. Це і тротуар від НВК номер 2 до вулиці Ранкової, це і вже облаштували тротуар на Сіцінського вулиці. Незабаром розпочнуться роботи з будівництва тротуару на вулиці Вокзальній. Тротуарна доріжка, яка дуже потрібна, за яку часто зверталися мешканці на вулиці Болбочана, від вулиці Купріна до зупинки, там люди по проїжджій частині ходять. Головний комунальник міста запевняє, до 1 жовтня усі ремонтні роботи завершать. І додає, городяни за кілька місяців не впізнають рідне місто. Для капітального оновлення прибудинкових територій з міського бюджету цього року виділили 30 мільйонів гривень, а це на 2 мільйони більше, аніж торік. Ще 4 передбачили на поточні ремонти.